Кожного ранку ми ділимося з вами актуальними темами або якимись певними подіями. І що може бути більш актуальним у 2021 році, ніж подкаст? Тому ми запросили до нас сьогоднішню гістю пані Ларису. Ось член Українського жіночого фонду «Про подкаст». Не так. Пам'ятники. От, і, власне, я хочу запитати про ваш проект. Так, хто був, власне, ініціатором цього проекту? Ну, проект «Подкаст не пам'ятники» – це такий культурно-просвітницький проект, який ми реалізовуємо разом із Українським культурним фондом. Це зібралося 4 жінки, яка кожна має свій окремий досвід. Олена Івановська – це доктор філологічних наук, професорка, культурологиня. Вона досліджує історії жінок. Це Ілона Довгань, відома телерадіожурналістка, яка пропагує українську таку жіночу силу. А я, як людина, яка завжди займалася жіночим лідерством, і проджект-менеджер Алла Савченко, яка зібрала це все докупи, організувала нас, і ми видали такий проект. Ну, і не можна запитати, чому така назва? Чому не пам'ятники? Насправді, ми звикли, що у нас в школі забронзовілі якісь подаються Леся Українка, наприклад. От яка, які у вас стереотипи з назвою там Леся Українка? 200 гривень. Лісова пісня. Казка, точніше, так? Чого 200 гривень? Ну, на купюрі. Ні, насправді, зазвичай кажуть, що вона хвора з грабельками, або Олена Пчілка. Це мама Лесі Українки. Ми не знаємо, що Олена Пчілка, наприклад, була першою жінкою-академіком, що вона вела в моду український стрій, що вона була першою жінкою, якою чоловік пішов у декретну відпустку, що вона їздила в Росію відстоювати права українців, що вона була проти русифікації. Або, наприклад, Ірина Вільде. Да, це жінка, письменниця, яка завдяки якій Дар'я Цвек стала супервідомою, тому що саме вона її відкрила. І таких, насправді, дуже багато. В подкасті 10 епізодів про кожен окремий епізод – це окрема жінка, її історія. І вона подається не так, як в школі. Вони не забронзовілі, це нормальні жінки, які жили насиченим життям, які кохали, страждали, які виховували дітей, які писали, творили, подорожували. А ми знаємо в школі, що вони написали там лісову казку або закашляна така от. Ну, тобто... А чому саме подкаст? От подкаст, я знаю, що він дуже популярний. Чому саме цей формат ви обрали? Тому що формат подкасту – це дійсно дуже сучасний. І його можна послухати в будь-якій країні. Якщо ви маєте Apple, Google подкаст, якщо ви просто маєте інтернет і зайти на площадку, на якій він розміщений, то ви можете з будь-якої там країни його прослухати. І він не прив'язаний до часу. Ви можете його слухати вдень, вранці, вночі, коли вам зручно, коли ви за кермом, коли ви на пробіжці. От. І що саме цікаве, географія наших подкастів дуже велика. Ми були здивовані, що у нас, звісно, більша частина, 87% – це Україна, але у нас є Росія, Канада, Америка, Великобританія, Австралія, Чехія, Польща, Німеччина. Тобто люди, українці, це україномовний подкаст, вони зі всього світу мають змогу, натиснувши кнопочку play, послухати, про що ми говоримо. Ну, от ви обрали цей формат, так? Я розумію, для того, щоб він був цікавішим в плані того, ну, нам ближче, так, і зрозуміліше, коли ми про ту ж саму жінку, так, чуємо якісь такі земні, типові штуки, да? Коли ми розуміємо, а не оці кальки, так, з учбових сторінок. Правильно я зрозуміла так вашу ідею, так, аби було якось доступніше? Так, сторітелінг зараз дуже популярний. Ми вибрали формат 20 хвилин, це зустріч двох подруг в кав'ярні, яка розповідає одній історії про інші жінки, про інших жінок. І це історії, які ми разом з Оленою Івановською досліджуємо, тому що для нас дуже важливо, щоб ми не поширювали фейки. Інколи слухаєш, думаєш, о боги, як вони можуть це говорити, це ж, ну, там інтернет якась розкручена історія, а насправді вона не має нічого. Тому для нас дуже важливо, щоб всі наші історії, які ми розказуємо про цих жінок, вони були дійсно реальними і вони були ґрунтовними. І на нашій фейсбук-сторінці під подкаст «Не пам'ятники», під кожним епізодом є джерела. Якщо ви хочете більше дізнатися про ту чи іншу жінку, будь ласка, можете
та самі досліджувати. Ой, це круто насправді. Тобто ви готуєтесь, ви перевіряєте звичайно, свою інформацію. Так, звичайно, звичайно. А чому саме ці постаті, які ви обговорюєте, ви їх обрали? Можливо, вони якісь особливі для вас, чи можливо, ви просто би хотіли донести всім, чому вони важливі, такі ці жінки? Так. Олесь, ви знаєте, це такий зазвичай вибір, тому що ми знаємо дуже багато класних, крутих, українських, відомих жінок, про які мало хто знає реальні історії їх життя. І кожного разу, обмежуючись цими 10 епізодами, які ми вибрали, це кожного разу наша була така суперечлива така дискусія. Чому та, чому та, чому та? Ми вибрали тих, хто цікавий нам. Про кого ми би хотіли розказати? Наприклад, Ганна Барвінок. Це ж ми всі ми знаємо Пантелеймона Куліша. І мало хто знає, що саме Ганна Барвінок, його дружина, яка після його смерті видала всі його твори, завдячуючи їй. Ми мало знаємо, що Тарас Шевченко був у неї на весіллі дружкою, що вона йому подарувала весь весільний скарб, який зібрав для того, щоб він далі подорожував Європу і писав свої твори. Вона єдина жінка із Кирило Мефодіївського братства, яку було допущено до цієї чоловічої компанії. А ми не знаємо про Ганну Барвінок дуже мало. Я взагалі ще не почув дуже багато інформації про Ганну Барвінок, і насправді я поки що здивований від інформації. Я обов'язково послухаю подкаст, бо ви сильно навіть зацікавили. Наприклад, я вам чи знаєте, хто така Наталена Королева? Це жінка, як Ганна Барвінок. Це жінка українка, яка письменниця, мисткиня, акторка, архітекторка. Її ім'я складається із 5 назв. Її мама іспанка, батько українець. Вона дитинство пройшло в Україні. Підліткові роки вона провела в Іспанії. Вона неї життя як східна казка. Кажуть, що дуже багато в цьому житті є дійсно вигадкою, тому що вона його прикрашала вже в своїх творях. Але вона дуже цікава особа. Або Олена Кисилевська. Це взагалі жінка, яка в Коломиї зібрала навколо себе якийсь просто квіт українського жіноцтва на той часи. 28-й рік, одна жінка-сенаторка польського сейму від України. Вона видає журнал «Жіноча доля», в якому друкуються відомі, невідомі жінки. Вона видала книгу «Як добре і здорово варити», яка 4 рази перевидавалася, яка була двічі конфіскована. Книга, яка написана без авторства, але написана жінками для жінок. Книга, я знаю цю книгу. Книга, в якій є рецепти Ольги Кобилянської, є рецепти мами Дарії Цвек. Тобто, і вона зібрала в своїй редакції Ірину Вільде, яка згодом стала відомою українською письменницею, яка писала Сталіну листи українською мовою, і їй нічого не було. Ого. За це, тому що її чоловіки так підтримували. Ви зараз все розкажете. Давайте трішечки секретиків, щоб люди заходили і самі це все слухали. Ви обрали жінок 20-го століття. Чи чекати нам на другий, третій, п'ятий, десятий сезон? Ви знаєте, насправді у нас дуже великі прослуховування, як на мої очікування. У нас 26 тисяч прослуховувань, це було на тиждень тому, це за 10 подкастів, які виходили щотижня. Але при цьому ми розуміємо, що інтерес дійсно досить великий. Mm-hmm. Дуже хотілося продовжити, можливо, можливо про чоловіків, а можливо про жінок середини 20-го століття, а можливо і сучасних жінок, тому що ми маємо знати і пишатися, і розуміти, які наші українські жінки були круті і є круті. Ну, круто. Я тепер зрозумів, чому не пам'ятники. Тому що пам'ятник поставили і все забули, а не пам'ятники, тому що щоб пам'ятати і так розуміти, чому саме ця постать була ось особливою. Я правильно зрозумів, чи є? Абсолютно. Так. Ви заговорили за сучасних українок, так? Чи є, можливо, от зараз там якісь ідеї, про кого? Напевно, зараз би ми ще не обговорювали насправді закінчення. Ми закінчили тільки тиждень тому, і тому все можливо. Але хочу сказати, що для нас дуже важливо, що ці наші подкасти слухають молоді люди. Молодий хлопець сказав мені, якби так
пояснювали в школі і так розповідали, то, можливо, це було б і нам цікавіше слухати на уроках. Зазвичай народилася, написала, там померла, залишила такий спадок, революціонерка, або там якась... Я абсолютно. Можливо, ви подасте свої подкасти в школу і нехай просто включають. А я думаю, що вчителі, знаєш, вони тишком-нишком заходять і самі це все слухають, тому що не завжди є часу і потреби, так, дітям це розказувати. Це коли там я згадую своїх вчителів, десь там вичитала, перевірила і розказала якийсь цікавий факт, і він так засів голову, що ти це розумієш. А більшості вчителів, ну, в них є методичка і працюють по ній. Ну, насправді ми щасливі, що дуже багато вчителів підписані. Ми знаємо цих людей, вони нам пишуть, вони нам телефонують. І ми щиро радіємо, що вони використовують цю інформацію на своїх уроках. І ми віримо, що, можливо, таким чином ми захотимо, зацікавимо і більше дізнатися про творчих цих жінок. Тому що кожна з них – це або письменниця, або укладачка, або перша гастроблогерка України. Ольга Франко, наприклад. А я думаю, ви так на Машу показуєте. Ні, ні, там перша тревел-блогерка. Ну, тобто, наш подкаст, він дуже наповнений різними історіями про різних жінок. Це не лише там поетки або письменниці. Ми хотіли, щоб жінки, про яких ми розповідаємо, були цікаві різній аудиторії українців. Я зрозумів. Тобто тема жінок у вас буде продовжуватись і далі, я вже так зрозумів. Але мені, от чесно, мені вже, здається, буде не менше цікаво про чоловіків. Варто. Я думаю, що про чоловіків також є що розповісти. Дякую. От дійсно варто. Ну, того Шевченка, знаєш, обговорюють, є стільки міфів, стільки якихось там непідтверджених фактів. Ну, тобто їм є підтвердження, але треба, щоб, знаєш, хтось знайшов, промоніторив, там, довів, що це правда, і потім розказав. Тому що, у нас же люди не будуть ходити по бібліотеках і це все вишуковувати. Я б ще сказав би навіть, що от є, наприклад, Тарас Шевченко, є його там будинок, або там, де він перебував, так само Іван Котляревський, де заходять і екскурсії. Якби це приваблює туристів. Можливо, якби відкрити ще якихось певних постатей, також можна було б заїжджати і робити якісь туристичні такі локації для людей, які хочуть почитати, послухати, подивитися дещо і як. Безсумнівно, то насправді наш подкаст про Марію Заньковецьку, він виріс з того, що ми просто потрапили до музею Марії Заньковецької в Києві. Подкаст про Ольгу Кобилянську був також натхнений тим, що ми були в музеї Ольги Кобилянської, з тим, що я зустрічалася з онуком Ольги Кобилянської, Олегом Альпідафаровичем, який живе й досі в Чернівцях. Я з ним пила чай, він мені розказав дуже багато цікавих історій із життя. Вона дійсно, Ольга Кобилянська була дійсно класною, гарною господиною. Вона щосуботи пекла 3 види хліба. Уявіть собі, у неї і досі в музеї є бабниця, в якій вона пекла на паски ці баби. Є рецепт, написаний німецькою мовою, рецепт пряників, які там є щоденники, оригінальні щоденники Ольги Кобилянської, які написані німецькою мовою. На хвилиночку. І такі музеї, насправді, цікаві музеї, якщо вам ще там пощастить і вас буде цікавий екскурсовод, вони, напевне, саме для цього і створені, щоб, виходячи з них, ви почали більше думати, а як жила ця особистість? А чому саме так вона жила? Чому саме такі твори вона написала? Чому вона сама запропонувала свою руку і серце чоловікові? Що по тим часам але, було. Але, знову ж таки, музеї – це добре, але живемо в період пандемії, так, не завжди є змога піти. І от мені здається, що саме ваш формат, так, якщо ми будемо говорити про підкасти, це те, що називається йти в ногу так, сучасністю в тренді. Одразу, до речі, вирішили, що це буде саме у такому так, форматі? Так, я сама слухаю дуже багато різних подкастів, і мені цікаво, тому що я можу їх слухати в той час, коли я щось інше роблю. Інколи в нашому такому темпі ти не можеш використати ці 20 хвилин сісти і щось прочитати, а насправді ти можеш це послухати. І ми вважаємо, що це надсучасна форма такого радіо, мистецтва, радіо, напевно, аудіомистецтва, да? Коли ти можеш розповісти в короткому форматі, зацікавити людину, послухавши наш подкаст, подумати далі, а можливо навіть дізнатися щось нове.
І останнє запитання хочу вам задати. Дивіться, якщо ми говорили про музеї, легко зацікавити людей, які ось тут і зараз є, щоб показати, як зацікавити людей, які лише слухають вас. Тобто, щоб вони слухали наступну історію і продовжили далі робити, можливо, навіть другий, третій сезон. Мені дуже подобаються люди, які постійно вчаться, які постійно щось досліджують. Мені здається, що ті, хто слухають подкасти, це саме та аудиторія, яка і цікавиться, а що буде далі? Тому що подкаст, він не виходить лише в одному. Він не цікавий, якщо це буде разова якась історія. Подкасти цікаві своєю серійністю. І кожного разу, коли ми анонсуємо наступний ролик, ми говоримо про те, що, чи знаєте ви, хто був першою гастроблогеркою України? Чи знаєте ви, хто написав там книги про свої подорожі на Бора-Бора, Тенеріфе, Китай? Хто зняв перші ролики 100 років тому під замовлення французької там телекомпанії? Тобто ми намагаємося створити трошки таку якісь тяглість від подкасту до подкасту, щоб люди слухали і далі. Ми вам дякуємо. І бажаємо успіху. І, чесно кажу, робіть другий, третій, п'ятий, двадцятий сезон, тому що у вас це добре виходить. Друзі, а ми вам дякуємо, що ви переглянули це відео. Не забувайте поставити ось такий от лайк, написати коментар для того, щоб ми знали вашу думку. Ну і обов'язково підписуйтеся на усі наші сторінки у соцмережах. Це Instagram, Facebook і навіть Telegram. Ми будемо раді кожному з вас.